чи залежить Альбін від бойового медика? Не в усіх чоловіків можуть бути такі сталеві яйця, як у тебе. Хочеш жити, бери лопату і копай. Для тих, хто стежить за іноземною пресою, яка тебе винесла як символ жіноцтва, яке воює. Для мене оце ось. Народ, там хлопці, дівчата помирають. Я до 24 лютого не була такою радикальною. Масяточки, бережіть себе, бережіть своїх близьких і не ігноруйте повітряну тривогу. Так, сьогодні я з вами вітаюся. Це Гончарова подкаст в незвичному місці, у багажнику своєї машини. Це пес Дюк, це пес Буран. Пса Бурана ви ніколи не бачили, бо він на подкаст не ходить, не хоче працювати як Дюк. А чому я пишуся в машині? Тому що перебої з електрикою призвели до того, що частина мого привітання, вона просто зникла. Тому я вітаюся зараз в такий спосіб, гуляючи з собаками. Отже, сьогодні ви почуєте розмову з бойовим медиком Альбіною Редша. Вона неймовірна, окрім того, що має яскраве волосся, вона ось така потужна дівчина. І вона, до речі, одружилася на війні. Її історія просто зараз. Будь ласка, коментуйте, дякуйте їй, вона прочитає всі коментарі і поширюйте це відео. Я сьогодні пропоную поговорити, зокрема, і про медицину, тому що ви з вашим чоловіком є бойовими медиками, і про жінок на війні, чим вони від чоловіків відрізняються. Але розпочати все-таки хочу з твоїх тіктоків, де у тебе окремий фронт боротьби. Ти настільки там різка. Поясни свою позицію, по яких моментах ти безкомпромісна, по яких питаннях. Це питання мови, я зрозуміла. Для тебе не існує зараз російською, українською, тільки українською мають говорити. Які ще речі для тебе такі непримиренні? Дивіться, я аж не прям така радикальна, я не накидаюся. Поясни, коли ти радикальна, коли не радикальна. Я не накидаюся на людей, які говорять російською мовою, тому що дійсно в мене є друзі, які все життя говорили нею. І мова – це в першу чергу те, чим ти думаєш. Російськомовним людям на даний момент дуже важко перекладати от саме речення, щоб сказати щось українське. Я взагалі хотіла б звернутися до всіх українців, скажімо так, свідомих українців, щоб вони дійсно не цькували російськомовних людей, які стараються перейти на українську, тому що їм дійсно це важко. От з приводу цього в мене немає питань. Я тільки за, я за підтримку. А от ті люди, які знаходять цілу кучу, не можу так сказати, тупорилих виправдань, типу, а воєнні теж говорять на русском, а що ви скажете їх матерям, а я не хочу, оце мене саме більше добиває, а мені так удобно. І пішли, знаєте, цілу купу стандартних відмазок. Да. Якщо в тебе така ціла купа оцих дебільних, стандартних відмазок, я теж хочу сказати стандартною фразою «Чемодан, вокзал, Росіюшка». Тому що Україна і українська мова, українська культура пережила занадто багато репресій. Взяти навіть те саме розстріляне відродження, як знищували українську культуру і народи. От давайте далеко не ходити, Кубань. Є, да. Є крутесний старий фільм «Кубанські козаки», де вони брали інтерв'ю людей. І що саме смішно, Кубань на даний момент вважається російською територією, але вони не забули мову, вони, знаєте, на такому, як я кажу, житомирському, полтавському суржику говорять. Так. Тобто в них воно ще й досі є. Я українську там почала вчити. У мене мама, до речі, з Кубані, я українську там почала вчити, тому що коли я приїжджала на літо, вони говорять українською. Ну, я слухав трошки суржик, але деякі говорять дуже чисто українською. Так, бо і в тому ж інтерв'ю, знову ж таки, в цьому фільмові було дуже багато от прикладів, як русифікували українців, українське населення. Що і зараз робиться? Що робилося протягом 31 року незалежної держави? Не повірите, я до 24 лютого не була такою радикальною. От вам приклад із життя. В мене 23-го, я була на роботі, в мене була клієнтка, в якої весілля було повинно бути. Давай кажи відразу, чим ти займалася в твоєму довоєнному житті.
та, що 10 років нігті пиляла, хоча по диплому учителя образотворчого мистецтва. Я діток обожнюю, а я навпаки любила працювати з дітками, але чому я не залишилася в сфері освіти? Тому що я зрозуміла, що мені буде важко боротися з оцією також, знаєте, савдепівськими методами виховання дітей. Тому що, як не крути, оце розподілення дітей було. І це, я вважаю, зі сторони педагогів абсолютно неправильно. Якщо ви не можете знайти підхід до дитини, це твоя проблема, що ти отого нещасного хлопчину, якого десь, знаєте, посадили на гальорку і кажеш, що з тебе нічого не вийде. Мені казали, що з мене нічого не вийде. Mm-hmm. Що я не талановита, що я взагалі з якоїсь такої неправильної сім'ї. Я з села, я цього, скажімо так, ніколи не соромилася, що от, знаєте, в селові трішечки інше відношення до людей. От, наприклад, ти не з тієї сім'ї, в тебе фамілія не та, прізвище, значить, ти пропаща людина. Mm-hmm. У мене прекрасна сім'я, а чого я була не з тієї сім'ї? Бо в мене також, от, напевно, через виховання батьків я от така от, не побоюся цього слова сказати, на даний момент стала сильна. Mm-hmm. І під час війни, я ж мамі не казала, що... Ти не казала, що ти пішла в Збройні Сили України? Ні. Давай повернемося до того дня, зараз розкажеш про цю історію. Ти за кілька днів до повномасштабного вторгнення? Сиділа, пиляла нігті, я майстер манікюра була, так. І? І клієнтка каже, зробила мені комплімент з приводу того, що о, як приємно, що ви говорите українською мовою. Вона запитала, звідки я? Ну, я ж сказала, що переїхала. Приїжджає, пана їхали в Київ. І каже, от для мене дуже дивно і класно чути, що людина не змінила свій світогляд з приводу мови, що от вона приїхала в Київ і не соромиться говорити українською, тому що більшість, знаєте, теж таке от клеймо ставлять, так що ти говориш українську мову, то ти з села. Що українська мова – це село. Ми розуміємо, що радянське клеймо було, так. Так, воно так зараз, і я її ось, поки лежала в лікарні, так ось зіштовхнулася, мені медсестра каже, я цього язика ніколи не слышала. Серйозно? Досі, Альбіна, в Києві, в лікарні медсестра отак каже? Я, чесно, я думала, я що чимось візьму в неї запущу. Оцей, да, вона ризиковано підходила я до тебе. Я така близько. Думаю, постав мені крапельницю. Я сама тут розберусь і піду. Ти не почала їй нічого говорити, пояснювати, що я за тебе, сука, воюю 8 місяців. Є такий тип людей. При тому, що вона також... Як ти вирішуєш, з ким стрягати в конфлікт і в дебати, а з ким ні? А воно по людині видно. Чого ти вирішила з нею стрягати і не казати, і не казати? І дивись, я військова лежу, ти що, тітка? Та я теж, знаєш, я ніколи не, ну, тобто не апелювала тим, що я військова, що я борюся з цією, вибачте, ордою. Mm-hmm. Вона, ну, знаєш, я лягла, я ходила в цивільному, щоб мене там ніхто також не бачив, але ж, як не крути, мені ще й на моїй карточці жирним червоним написали ЗСУ. І коли, і от мені також оце от дивно, якби я була простою людиною, а я й так проста людина, ну просто служу, воюю, да? Коли вони бачать оці три літери, в них одразу змінюється ставлення до тебе. Хоча, ну народ, це знаєте, теж от, оце от розділення між людьми. Угу. А якби я була проста людина і прийшла, так що ви мені сказали... Знаєш, ну, як тобто буває було... в лікарні, зверхнє до тебе таке відношення, що ти ніхто. Ну дивись, але ж з іншого боку, ви ж герої. І це, можливо, і правильно, що вам, в першу чергу, віддається більше уваги і до вас інше ставлення. Ти вважаєш, так не має бути? Чому ти в цивільному там лежиш? Чому ти не хочеш навпаки, свідомо, брати і користуватися цим? Це цікавий момент, що ти лишаєшся, от ти навмисно як? Ти тестувати хочеш життя і медпрацівниць на... Те, як вони ставляться до людей. Ні, я вважаю, що те, що роблять всі, і не тільки я не вважаю себе героїнею. Я дурко. Так, ми військові сміємося, що є три категорії людей, які прийшли заробляти медальки і баблішка. Люди, які професійно прийшли вбивати, і герої, дебіли, патріоти.
Чого так? От почнемо з останніх. Оце ми з чоловіком. Да. Бо ми на свою... Розкажи вашу історію, тому що я її знаю, але ну, тут, можливо, ти, ну, це перше розгорнуте інтерв'ю, в якому ти розкажеш вашу історію. А я відразу поясню, чому я вдягла вишиванку. Я на деяких героїв вишиванки вдягаю. Але те, яке у них було весілля, коли я побачила світлини, вони в вишиванках на фронті, я сьогодні вирішила, щоб Альбіні отак трошки нагадати день щасливий їхнього весілля, коли вони з Юрою і чоловіком були в вишиванках на фронті. Тому тільки от через це сьогодні, зокрема, я вдягнула вишиванку. Тепер ви про чоловіка тоді розкажи все сама. Як сталося, що ви опинилися в Збройних силах України? І... Ой, та 24-го, знаєш, от дійсно якось неспокійно і лягалося спати, не знаю, бо я після роботи, я завжди читала, моніторила якісь новини. Тобто, знаєш, там люди хочуть після роботи відключитися, от так. Навіть той самий TikTok чи якісь інші соцмережі, люди після роботи хочуть розгрузитися. А я якась, напевно, неправильна. Я після роботи, після 12 годин спілкування з дуже цікавими людьми, які тобі можуть просто мозок висосати своїми оцими витребеньками. Я ще себе нагружала інформаційно. Тобто, ну, в мене є час, поки я там добираюся додому, годинку, я можу собі сісти і почитати, а що у нас робиться. І от після того, що, знаєте, начиталася, та й плюс місяць цілий розказували про тривожний рюкзачок, а потім так от дивися новини, що дуже багато... іноземців, там представників якихось країн почали якось так от масово виїжджати. Ну, знаєте, якщо є дим, значить, то не є просто так. Ну так. І ми з коліжанками, коли виходили на кавусю, одна була така дуже кіпішна, і це питання хвилювало. Ми отак от вийшли, поки пили каву, вона каже: "Ну, Альбіна, а що ти думаєш, буде війна чи ні?" Не повірити, я така кажу, та чого в нас та війна була? 22-го, що тоді Зеленський зробив ще днем там якесь свято. Що... Єднання 18-го числа. Так, да, що повинні були напасти, і він каже, нічого не буде, зробимо там якесь свято. Я кажу, та ну невже Росія наскільки придурки, щоб вони оце от... повномасштабну війну. Це ти раціонально мислила, вони придурки, ти потім це зрозуміла, як і всі ми. Та-та-та-та. І от сталося так, як сталося. 24-го, зрозуміло, був повний колапс, ми живемо на Окружний, і ми просто бачили з вікна ці затори, ми з вікна бачили винищувачі, ми з вікна бачили гелікоптери. Ще... Юру, чоловіка, визвали на роботу, там щось треба було зробити, а йому там 15 хвилин пішечки пройтися. Потім нам подзвонив друг, сказав, що він приїхав в Київ, і отак от трапилося, то він, щоб не збрехати, він до нас йшов в районі 4 годин пішки, бо транспорт не їздив, він залишився з нами, ми зранку пішли, набрали води там, ми завжди, знаєш, там складали список на місяць, ми заїжджали, закуплялися. Тобто в нас проблем з продуктами не було, а от просто води взяти, пішли, взяли води. Друг прийшов до нас, ми ото всі разом, поки перебули. Знаєш, коли ти мене це запитала, такий якийсь в'єтнамський флешбек назад. Ну так, я сама думаю, чи варто цьому приділяти стільки уваги, але з іншого боку, ну, блін, Юра – механік Ямаха. Тут ми можемо абсолютно рекламувати. І люди, які мріяли про мотоцикл, в мирний час потім вони прийдуть на Ямаху, куплять мотоцикл, і Юра ремонтуватиме ваші мотоцикли, як Бог. Альбіна – майстер манікюру. І ви йдете в ТРО. Майже там на другий чи на третій день. На який ви день пішли? Ну, що у тебе клацнуло в голові у людини, яка могла, як ті верениці машин, сісти на авто, на мотик і поїхати геть з Києва? От поки чоловік пішов на роботу, в мене був час. У нас таке велике панорамне вікно. Я от взяла кішку і сиділа, дивилася в вікно і думала, а що ми будемо робити? Мені якраз подруга сім'ї перетелефонувала, каже, ми зараз виїжджаємо за місто, якраз в Макарівський район, там реально... була така ситуація, що вони вже за 5 кілометрів були. Mm-hmm. Але ж також ніхто не знав, не зміг прогнозувати, звідки, куди вони полізуть, ці таракани. І каже, мій брат, тільки мама не знає, мій брат піде допомагати.
Києву. А це якраз наша вся мотокомпашка, тобто друг, в якого я купляла мотоцикл. От у нас чоловік також мотоцикл поєднав, бо в мене мотоцикл Ямаха, чоловік працює на Ямасі, і мені треба було його консультацію з приводу того, чи мотоцикл в нормальному, адекватному стані, скільки я ще в нього вложу, щоб їздити. Ну, отак от Юрчик до мене і прилип. Так. Не дивлячись на те, що я його лякала, кажу... Ну, от в мене важкий характер. Якщо ти згоден з ним миритися... І зуби акулячі. Якщо ти згоден з ним миритися, то давай. Да. Отак от, не повірити, ми одружилися, а вже потім через декілька місяців, уже був рік, як ми разом живемо. Тобто в нас все було швидко. Тепер не перескочуй. Ви пішли до ТРО. Так, ми 25-го друга приїхав забрати чоловік сестри. Ми віддали йому свою дитинку кішечку, бо, чесно, коли я моніторила за цей час, як люди тікали і кидали своїх домашніх тварин, от нам просто люди розказують, вони загрузили всю машину шматйом, який можна купити. І я не пам'ятаю, чи в них лабрадор був. І вони попросили іншу людину відпустити цього лабрадора, вибачте, вільне життя. Тобто, от мені оце не зрозуміло, цінність. Це ж друг сім'ї, ви ж його купили. Да, багато таких історій було. Для мене оце ось... Не вкладалося у мене теж в голові. Але типу вже про минуле. Як ви пішли, чому вас взяли? Тут одне питання. Немало людей ішло, і їх не брали. А вас відразу взяли в ТРО. У вас не було досвіду. А я не знаю. А вам отак пощастило. Ви, напевне, пішли туди, де там авралу не було? Так, ні, аврал був скрізь. Тому що це реально другий день, ти нічого не розумієш. Кіпіш був, а так, як оцей друг, в якого я купила мотик, він сам медик. І плюс в мене немає ніякої реакції на кров, я там не втрачаю свідомість, я себе нормально відчуваю, і вже є бойовий досвід, і хлопців рятувала. Так що я можу сказати, що з усіх моїх шести всі шість живі, і це класно. Для мене це показник. Чому, хтось може скаже, чому тільки шість, а й не треба більше? Ага. Це класно, коли в медика немає роботи. Юра скількох рятував? Пробував врятувати нашого друга, коли в нас був наступ, але так сталося, що в нього була травма несумісна з життям. Йому влетіло через нос, влетіло через ліву скроню, пробило шолом. І як би це зараз, можливо, комусь незрозуміло прозвучало, я рада, що він недовго просто мучився. Ну, тому що він міг реально мучитися. Той день, звичайно, запам'ятався мені надовго. Наша машина, яка ось потрапила під обстріл і трішечки підгоріла, і з якимось чоловіком на евакуацію, от довго також шукали. Ця машина себе відпрацювала на всі 100. Тому що нас в той момент обстрілювали НУРСами. Це ворожий гелікоптер, який пускає неуправляємі ракети. Тобто після того дня мені хлопці сказали, що не в усіх чоловіків можуть бути такі сталеві яйця, як у тебе. Угу. Поясний момент. У тебе жодного разу не з'явилося страху? Ці сталеві яйця були з моменту, як ти прийшла, ну, якийсь час ви були, я знаю, в Києві, в ТРО. Потім ви пішли безпосередньо там, де вас періодично знищували буквально і де не було де заховатися. Коли виник страх, що його досі немає, як це спрацьовує на війні? Він був. Він був перші місяці, тому що ти не розумів, і от як от кажуть, не було ніякого бойового досвіду. Дійсно, я хочу сказати, що всі бояться. Всі бояться, нема такого, це можуть тільки, вибачте, дурні не боятися. А всі бояться. І це нормально, але кожен переживає це по-своєму. І я вважаю, що не треба бути оцим тупим героєм, як я спочатку казала, що ти лізеш грудною клітиною на снаряди,
Треба в першу чергу також думати, як тобі потім ще вижити, зберегти хлопців, людей, дівчат своїх, щоб потім вже відбудовувати Україну сильну. І що залежить, Альбін, від бойового медика? Що залежить? Тому що бойовий медик, у когось відчуття, що ви повністю від і до. Але ви надаєте першу допомогу там безпосередньо, де летять снаряди, а потім вже евакуація, а потім операція, і це вже не ваша відповідальність. Бойовий медик, до того ж є просто медики, а ви бойові медики. Поясни мені різницю, будь ласка. Що таке бойовий медик, парамедик? Це людина, яка також виконує бойові завдання. Тобто в мене є своя зброя, АКСУ, її ще в простонароді називають Оксана, Ксюша. Я так же само з хлопцями копала окопи, тому що, знаєте, в когось також оцей стереотип, що ти біжиш, там все зривається, оці кіношні слоумо. Ні, бути військовим – це ще робити периферійну роботу. Хочеш жити – бери лопату і копай. І класно те, що от в мене реально… Знаєш, я там ні разу не штовхувалася з якимось сексизмом чи ще щось. Я бачила, що хлопці хочуть полегшити мені життя там. Інколи забирають важке, щоб я не тягала чи ще щось. Але ж я вперта мадама. Я взяла лопату і сказала, я така ж сама, як і ви, я буду працювати так же само. Плюс було того, що зазвичай по окопах було по дві людини, а так як я медик, я завжди розміщалася на середині позиції, щоб я могла що в одну сторону добігти, що в іншу. І плюс зробити там окоп, як би це не звучало, для поранених в разі чого. Нам було набагато легше, тому що в нас одна людина спостерігала за обстановкою, тобто слухала виходи. А ми з іншим хлопчиною собі копали нірки. Я ж кажу, це отак от згадувати. Зараз я це згадую з сміхом, з любов'ю, і, знаєш, з таким якимсь теплом. Можливо, для когось це була б така, знаєте, страшна ситуація, коли тут від тебе недалеко прилітає, там в 100 метрах, а ти сидиш з лопатою копаєш, і тут на тебе три здорових мужика тебе вдавлює в той окоп. Ну, це було смішно, ми так от з хлопцями сміялися. Ну, і в той же ж момент вони мене прикривали. Я розумію, що вони прикривали. Ти зараз так говориш, ніби знаєш, ти вже не несеш службу. Ти зараз тут була в лікарні, тому ти зараз в Києві, я тебе зловила, тому що теж давно тебе запрошувала. І ти повернешся, ти так само служиш, ти і далі служиш. А ти вже говориш от як з ностальгії, згадування, як це спочатку чоловіки навалилися. Далі, бойовий медик, розкажи про цю процедуру. Далі ти на полі бою накладаєш турнікети. Ти виконуєш бойові завдання. Тобто, і далі кому ти віддаєш? Який ланцюг далі? Основна задача парамедика – це надати першу до медичну допомогу. Це турнікет, бандажування, тампонування, тобто відновлення дихання. Все, що ти можеш на полі зробити – ти робиш. Ти робиш, так. А далі твоя основна задача – витягти, вивезти і передати уже кареті швидкої. А далі там вже… розберуться. Стабілізують стан пораненого. Тобто моя основна задача – довести його живим до медиків, до реанімобіля, тому що ми вивозимо на джипах. Бо дійсно нам Юрин… Ти можеш зараз і йому дякувати. Йому буде приємно почути. Якщо ми вже говоримо, у нас тут немає жодних обмежень. Ти можеш дякувати і називати тих, хто допомагає конкретно вашому підрозділу. Так, Руслан Симчук – це, можна сказати, начальник всієї Ямахи. І також пану Ігорю, щоб не збрехати, от вишибло з голови. Вони нам допомогли знайти реанімобіль, але його проблема в чому? Тому що він низький, а ми там в болотах, і він просто застряг. Того ми його не використовували. Але машина вже посвячена два рази градами, вже всі стекла повипадали, вся така в дирках. Від чого залежить? Ти кажеш, що у тебе було тільки 6, яких ти врятувала, і ти надавала їм допомогу, і, на щастя, не було більше. А від чого залежить, що у тебе, як у бойового медика, роботи було менше, ніж порівняно там з кимось, наприклад?
від того, що ваші вправні, досвідчені, гарно окопи копали, від чого залежить наявність чи відсутність роботи у бойового медика? Дійсно, це залежить в першу чергу від хлопців, тому що все робили правильно. Зайшли на позиції, одразу копаємося, одразу робимо собі місце сховку, і потім правильно працюємо. Це, в першу чергу, комунікація один між одним. Ти ланка живого такого організму, і якщо хтось десь випадає, сипеться все. Це не залежить від інтенсивності роботи російської артилерії? Ні. Нас обстрілювали серйозно? Так. Нас обстрілювали так, що ти отак от думаєш, що господи, як ми взагалі вижили? Останнє, скажімо так, прощання наше було з ними, що в нас погоріли машини і дурдом там був. 64 прильота по нашим позиціям 152-м калібром, 3 шахіди і 4-й десь не зірвався. Тобто всі, наскільки класно отак от відпрацювали, загиблих немає. Ну, а техніка, господи... Але техніка майже вся погоріла, вся знищена на ваших позиціях була, да? Після цього... Багато машин постраждало, і наша ще і витягувала іншу машину, буксирувала, що в неї там поплавило всю... Як будете відновлювати цей склад? Будете шукати допомогу по волонтерах? Дає щось Міноборони? Як з вашим постачанням? Завдяки кому воно є? Все постачання, вся допомога просто від людей. Угу. От дійсно, наші волонтери – це також наші янголи-охоронці, які стараються по максимуму допомогти. Тому дійсно, ми вельми вдячні всім, хто нам допомагав і допомагає, тому що інколи ми не в силах самі справитися. Угу. Звідки у тебе сили, повертаюся до твоїх тіктоків, записувати і робити прямі ефіри, і інформувати в тіктоках про певні речі, тобто і бажання доносити це тій аудиторії. Хоча слід сказати, якщо раніше тікток був тільки про танці і пісні, а потім ми зрозуміли, що це такий майданчик, де варто говорити про політику, про історію, і ти почала, зокрема, це робити. Але тебе періодично блокують сторінки. Чому ти вважаєш, що це варто робити? Бо, тому що, якщо мене блокують, це значить хороший показник того, що я на правильному шляху. Просто людину, яка б смішно корчила гримаси під музичку, це одне. А коли ти піднімаєш якісь питання, які, можливо, більша половина людей не хоче їх чути, тому що вони звикли жити в своїх рожевих замках із цукрової вати, ну то ж їхні, вибачте, полові проблеми. Казала жінка з червоним рожевим волоссям. Альбін, давай повернемося до вашого весілля. Чому ви вирішили одружитися на війні? Це взагалі була хохма, тому що коли ми їхали після того, як прийшла деокупація Києва, Київської області, нас перенаправили в інше місце роботи. І от ми їхали з командирами і такі сміялися, що ми ось вам зробимо весілля. І з одної сторони, чому так? Тому що, ну, дійсно, як не крути, оця бюрократія, вона є, була і буде, вона інколи під час війни просто задовбує, наскільки що аж глаз дюргається. От, наприклад, можливо, тобі попадалася новина, історія, що дівчина хоче одружитися із своїм другом геєм. Одружилася. Вона вже одружилася. Слухай, це історія, знову таки, вона гуляла інтернетом, але юристи сказали, ти б краще з нами порадилася перед цим, коли ти оформлюєш фіктивний шлюб. Не розголошувати, що це фіктивність. Інакше в цьому немає сенсу. Блін. Ти розумієш, про що історія? Добре, але у вас не фіктивний шлюб. У вас кохання, ви разом. І ви бачиш? Тобто це теж треба думати. Ну як ти? Соціальні мережі, вони що, так спрацьовують, що ти хочеш розповідати про все? Ну, тобто це неправильно. Бажання допомогти другу гею, щоб він потім отримував виплати, ну просто мовчки робиться добру справу. Бачиш, ти засмутилася. Я буквально вчора читала про цю історію. Ну, чому ви вирішили одружитися? Тому що ти розуміла, що краще
Щоб це було офіційно, правильно? Так. Не дай Боже щось. Не, от в цьому плані, що не дай Боже щось, щоб, наприклад, як би це страшно не звучало, угу. щоб в разі чого чи чоловік мій мав права розпорядитися похороном і там відправити тіло. Звичайно. Або так же само і я. Угу. Просто. В принципі, в нас абсолютно нічого не змінилося від того, що нам видали свідоцтво про шлюб. У нас як були стосунки от такі от, скажімо, психологічно здорові. Ага. Тому що дуже мало психологічно здорових стосунків. Ми приймаємо один одного такими, якими ми є. І знаєш, там в когось реально після весілля змінюється ставлення. Типу чоловік стає тираном, такий каже, так, тобі не можна одягати то, ти там ходити не будеш туди. Жінка стає домогосподаркою. Слава Богу, в мене прекрасний чоловік. Це прекрасна заява. Люди на війні під обстрілами кажуть, у нас психологічно здорові стосунки. І у нас після шлюбу нічого не змінилося. Тобто, якщо у вас щось помінялося, ідіть разом обоє в Збройні Сили України. Ти просто вражаюча, Альбіна. Яке відношення до вашого весілля мав Ахтем Сейтаблаєв? О, це взагалі цікава історія. Я ж кажу, що нам... От поки ми їхали, ми посміялися, а потім приходять і кажуть, так, народ, у вас є 7 днів, ми вже домовилися із військовим капеланом, буде у вас весілля. Ми такі 2 дні посиділи, погикали з них. Поки ж ми думали, що це жарти жартами. Тут тобто вас одружили по факту? Так. Приїхав Ахтем, приїхали ще інші відомі люди. Як я сміялася, господи, в мене реально зараз проблеми з пам'яттю. Чоловік, який грав, коли ми вдома, оцього, господи, як його? Поліцейського. Так, ну я теж не згадав, я не знаю, так, да, блискуче. Поки ми там були, так приходять, кажуть, добрий день, а я така, здрасте. А ми до вас. Ага. Я така, а чого? А що ми вже зробили? А ми хочемо допомогти весілля зробити. А я кажу, яке весілля? Це треба. Кажу, ви про що? І вони ж почали з нами говорити. Ми там зробимо зйомку, якщо треба, відправимо тебе, пофарбуємо, зробимо макіяж. Які у вас побажання з приводу декору, місця? Я така стою, і я реально, от, не, знаєш, як ніби мене підняли і отак от гепнули ополу. Я така, яке весілля? Я ще морально не готова. Знаєш, ой, там навпаки, чоловіки зазвичай не готові до весілля, а тут я така, а що робить? А що робить? Я серйозно, в мене було перше бажання кудись заховатися, щоб мене ніхто не знайшов. Після приїзду хлопців я зрозуміла, що це все-таки вже дуже серйозно і треба щось робити. Юрчик пішов замовляти обручки. Ми вже до війни думали, які ми обручки собі хочемо. Ми там вибрали фасон, я його називаю «Моє сонце», він мене називає «Мій місяць». Знайшли такі класні обручки, але ми подумали, що під час війни вони можуть загубитися, десь зачепитися рукою, десь зіпсуватися. Ну, ми після війни це все зробимо. Це ми взяли такі простенькі, непримітні. І думали, що ж ми будемо одягати. І батьки Юри, він сам зі Львова, нам організували. Його сестра ходила, фотографувала, одягала на себе ті вишиванки. І надсилала тобі. Надсилали фото, щоб же, а я ж така приндя балована. Да. Щоб мені сподобалася та вишиванка, і щоб його вишиванка підходила. Ну, в нього військові були штани, щоб все-таки, знаєш, був мотивчик того, що ми ж все-таки військові. А я в таланах була, в сукні і військових берцях. І я дуже хотіла собі, ну, щоб це ж було в українських традиціях, тому що, що Львів, що Полтавщина, вона ж така береже українські традиції. І ми поїхали швиденько в епіцентр, поки епіцентри працювали, накупити цілу кучу цих штучних квітів, щоб вінок зробити. Але вінок у тебе вийшов дуже гарний. Ну, зараз всі бачать, ми покажемо ці світлини. Вінок вийшов дуже гарний. Скажи, будь ласка, цей момент. Ви приїжджали на кілька днів до Києва в відпустку. Зараз
там ти в лікарні з певних причин. Як ти сприймаєш життя? Життя цивільне. Як ти його сприймаєш? Нормально? Ви за нього воюєте? Тому що різні військові кажуть по-різному. Чи аж надто розслаблена атмосфера? Як ти на нього реагуєш? Я ще, можна так сказати, 4 місяці тому назад на своїй першій сторінці записувала відео, що мої хороші, рано розслабляємо булки. Дуже рано. Так мені, на мене посипався хейт, типу, так що нам тепер сидіти в підвалах і депресувати? Ні. Не сидіти в підвалах і не депресувати, але не бути настільки розслабленим. От серйозно, я як баба Ванга сказала, що дивіться, ті території, які прилягають, вибачте, до наших непонятних стрьомного братського народу, кажу, народ, кажу, ви не в безпеці, як би це смішно не звучало, кажу, в них є ракети. Що от ми на даний момент і бачимо, як вони обстрілюють. Тобто вони... Коли ти військовий, ти більше знаєш, ніж інші люди. І я не можу дуже багато чого напряму говорити. Я можу підкинути людям якусь інформацію, а людина вже може включити свій мозок і подумати над цим. Я ж не можу вам напряму от так от сказати, народ, тут в нас там плюс-мінус там є перехоплення, що буде обстріл того-то. Ну, по-перше, це зливання військової таємниці. А по-друге, в людей, на превеликий жаль, є така штука, як паніка. Вони, ой, як оці звірки, як їх лемінги, можуть ломонутися, і всі ото кудись ломонуться. Тобто це також є негативним. І от я дійсно в м'якій формі людям пробувала... Ну, як в м'якій формі, наскільки я могла. В м'якій радикальній формі. Могла Red Shark це зробити, да. От так от пояснювала. Так люди не хочуть чути те, що ти кажеш. Я розумію, що я не якась там супер-мега-зірка. Наприклад, хорошо, якщо ви не слухаєте мене, послухайте Стерненка, послухайте Маркуса, послухайте Вишебабу. Шо? Їхня аудиторія їх і слухає. Бачиш, тут йдеться про нову аудиторію, а нова аудиторія або вона потребує часу, щоб звикнути, або потребує часу, щоб довіритися, або, можливо, вони тупі, і вони ніколи не звикнуть, не довіряться, і вони хочуть жити якоїсь іншої реальності. Момент, про який я ще хотіла тебе запитати, власне, абсолютно просто тобі повернутися, навіть полежавши в лікарні, і знову йти на війну. У тебе як в свідомості? Це просто перехід відбувається? Після відпустки повернутися, після лікарні? Знаєш, в мене більше зараз якийсь когнитивний дисонанс до цивільного життя. Тому що я вже, напевно, звикла, якби це не звучало, є такий вид людей, адреналінові наркомани. І неодноразово багато військових казали, що коли людина побуде там, їй важко асимілюватися вже в цивільному житті, бо ти чітко бачиш ціль, от ти чітко виконуєш завдання і все. А тут, коли ти приїхав в цивільне життя, тут люди такі, знаєш, ніби вони не відчувають війни, вони такі розслаблені, такі класні. І в тебе тут в голові так, народ, там хлопці, дівчата помирають, там хлопці і дівчата роблять таке, що вам навіть... Навіть не снилося, звичайно, ви навіть не уявляєте, так і говоримо. Реально, вони цього навіть не уявляють. Мене можуть зрозуміти тільки мої побратими і ті люди, які... Або просто цивільні люди, які пережили окупацію. Угу. Реально, я ось поки лежала в лікарні, зі мною дівчинка говорила, і от знову ж таки замову скажу. Вона каже, після того, що ми бачили, ну цивільні люди, як вони сиділи в підвалах, як вони хвилювалися за життя їхніх дітей, за життя їхніх родин, каже, ну, от капець, як відрізало від усього російського. Каже, я не хочу нічого мати спільного з оцим брудом. Класно сказала. Останнє питання тобі. Коли ми говоримо стільки про те, що народ не варто розслаблятися, а з іншого боку, ти розумієш, що цивільні не всі зрозуміють тебе, все-таки спробуй зараз розробити оті критерії. Що таке нерозслабленість в цивільних, щоб їх поважала Альбіна? І щоб вони були включені реально з твоєї точки зору в це життя. Зрозуміла, да, питання? Ага, звичайно. Як це бути нерозслабленим тут, в спокійному Києві, каву там попив, з собачкою погуляв, все нормально. Ну, по понеділках прилітають ракети.
Як? Розроби ці критерії для нас. Ну, дуже багато людей вже до цього не звертали увагу на повітряну тривогу. Mm-hmm. Знаєш, я коли закінчую ефір, я завжди кажу, масяточки, бережіть себе, бережіть своїх близьких і не ігноруйте повітряну тривогу. Тому що вже більшість людей звикли до того, що погарчала та і все. І тобто вони далі спокійно ласують кавусею, допалюють цигарочку і не звертають увагу. А це серйозно. Ну, якщо ж вона лунає, то є на ці якісь причини. Тобто так. Вже десь запілінгована ракета або той же самий шахід. І чим мені простіше на війні, на фронті? Тому що ми вже звикли вираховувати, звідки воно прилітає і через скільки воно прилетить. А в містові ти не знаєш, куди ці дебіли будуть кидати. От, наприклад, так, їхала по місту і бачила зруйновані будинки. Тобто, вони, наприклад, ціляться там в якусь енергостанцію, але ж воно може попасти в цивільний будинок, звичайно, або як отут в центрі, посеред дороги. Другий момент існує? Чи тільки реакція на повітряні тривоги? Другий момент, щоб бути не розслабленим в твоїх очах. Щоб бути не розслабленим, бути готовим до нової хвилі. Тобто не думати, що оце все, що ми їх звідси вигнали, і більше їх тут не буде. Тобто бути готовим, щоб в них завжди були зібрані речі, рюкзачок, водичка, якийсь сух пайок, всі документи. В отакому от плані. Тобто бути готовим до ще чогось, а не ось уже все. Я штовхнулася з таким, що більшість людей, от дійсно, знаєш, коли я була, їхала додому, була на заправці, стоїть такий, знаєте, стереотипний дядінька із пузіком а-ля Рікі Тір із 90-х, малінового піджачка не вистачає, от таке на ципура. І біля нього дуже стереотипна така лялька Кралі, стоїть, де Любі Пю. Вся і? Така блондинка. І я підходжу там розплатитися за топливо. І от тут. Угу. Типа, що ти? Ти звідки вилізло? Можливо, що я жінка, можливо, що ти от військовий. Тобто є люди дійсно, які кажуть, що ми там за вас молимося, ми вам допомагаємо, донатять люди. А от є от такі, що подивився на тебе як на ге. Ага. І от, знаєте, більше всього бісить, що от прості, звичайні люди хочуть жити, розуміють цю всю ситуацію і донатять військовим. Mm-hmm. А от таке з бізнесом, такі от покручені пальці. Але і там, ясно, вони різні, але просто пихати їх там повага, категорія повага більше. Повага до військового, хоча б якась мінімальна повага до військового. О, клас, це третій критерій, ти його назвала. Я дякую тобі за розмову. Альбіно, повертайся живою, це головне. Ви з Юрою нас ще будете надихати не на один вчинок тут, в цивільному житті. І я нагадую, що Альбіну в Тіктоці ви точно ні з ким не сплутаєте. Слухайте, підпишіться. У її постійно блокують сторінки, але ви її маєте дивитися. Вона там крутезні речі надихаючи розповідає. І Red Shark, ну це просто візитівка. Реально була хвиля в іноземній пресі, коли просто її друкували, передруковували, тому що вона така настільки яскрава. І настільки, хоч вона говорить, я не радикальна, і настільки рішуча. Потужна в цій боротьбі. Дякую тобі, що прийшла. Дякую тобі, що запросила.